Я хочу сказати, що одним з підтвердити результативність цього проєкту, одним з самих таких цікавих результатів, це було те, що я позавчора була в Рівно в центрі підвищення кваліфікації для державних службовців, і саме в цьому центрі, де найважче, я починала. Де я мала листи, я мала все, але я ходила до директора, до заступника, просила їх, пояснювала, говорила, заступник директора сказав, що ви, пані, до мене приїхали з якимось гендером. Це слово мені взагалі не подобається, назвіть по-іншому. А закінчилося тим, що позавчора він не тільки мене прийняв, він не тільки був задоволений тим, що я вручила сертифікат учасниці цих тренінгів, а ще проважав мене до самої машини. Назад на вулиці казав, пані Люба, ну ми ж з вами будемо далі співпрацювати, правда? Я кажу, так, звичайно, правда, і так далі. Я розумію, що це така достатньо велика заслуга була, і він казав, ну скажіть, будь ласка, дійсно, ми багато тренінгів провели, ви знаєте, люди дуже добре відзиваються. І це для нього був дуже високий критерій. Я хочу сказати, що результатом так само було те, що Західно український центр жіночої перспективи, організація, яка знаходиться територіально у Львові, адмініструвала тренінги в Києві. Це дійсно феноменально, такого ще не було. От, і дуже часто приходилось пояснитися, що ми є зі Львова, але ми працюємо з Києвом. Потім цікавим був результат, це те, що це дало організації. Я хочу вам сказати, що це дало дуже, по-перше, для мене, як для керівника організації, яка працює 13 років, я ще раз переконалася в тому, що команда – це є основне громадські організації. Якщо в тебе є хороша команда, любий проєкт, навіть такий унікально великий проєкт, є під силу команді, власне, командній роботі. І в тому є велика перевага громадських організацій. Я хочу сказати, що мій досвід як тренерки і як керівника проєкту показав, що громадська організація може на достатньо високому і якісному рівні в Україні адмініструвати великі проєкти. І тут є велика заслуга, я ще раз маю нагоду подякувати проєкту, подякувати всім донорам і команді самого проєкту в тому, що довірили це право громадській організації і ще раз доказали, що все-таки громадські організації в Україні здатні якісно і результативно впроваджувати проєкти в Україні. Я, крім цього, хочу ще вам сказати, що успішні історії. Успішні історії була перша моя успішна історія, перший же мій тренінг, коли на тренінг прийшла жінка-державний службовець, яка до питання гендерної політики ставилася не нейтрально, як виявилося, а ставилася опозитивно. І вона спеціально прийшла на цей перший тренінг, щоб розвінчати питання гендерної політики, що нема проблеми в Україні. І за один тренінг вона буквально змінила своє враження на 180%. Це дійсно була успішна історія. Ще одна, я хочу сказати, що Лариса вже завершує. Але я це скажу, може хтось другий скористає. Ми брали участь, нас запросили презентувати проєкт цієї осені на великому семінарі на Раді заступників директорів центрів зайнятості України, який проходив у Львові. Ми презентували проєкт, презентували його діяльність, після чого Львівський центр зайнятості на слідуючий рік замовив гендерні проєкти, як для державних службовців кожного району, як для підприємців, так і для безробітних, в кожному районному центрі Львівської області. Я звертаюся до вас всіх, тому що там були заступники директорів зайнятості усіх областей України. Ви можете спокійно з ними контактувати. Ті, що були у Львові, знають переваги цього проєкту і можна це робити. Лариса Станіславівна, а це я теж можу сказати. 250 тисяч державних службовців є в Україні, всього. І охвачено тільки 15 тисяч. Да? Ні, 18, 20. Зробимо 20 тисяч. Не охвачено ще 230 тисяч. Тому що державні служби.
інституції, при, а я вже не кажу про депутатів, з якими ми ще не починали працювати. Так? Тобто, а тренери в нас є якісні, ще все пам'ятають, все в них напрацьовано. Тому я попрошу з січня місяця дуже ретельно приступити до можливості виконання гендерної політики в Україні. Тому що гендерна політика в Україні, економічна ситуація в Україні напряму буде залежати від гендерної політики. Я дуже дякую всім за можливість взяти участь сьогоднішню. І хочу сказати, що нічого не кінчається. Кінець чогось стає початком чогось іншого. Так от, ми вам сьогодні вже сказали, над чим треба працювати, ще до того, як є здійснений моніторинг.